На Смілянському центральному пляжі влітку кипить активне життя. А з настанням аномальної спеки цими днями тим паче. Тут відпочивають сім'ї з дітьми, молодь, а також пенсіонери, для яких вода – це джерело здоров'я і гарного настрою. Однак не всім вдається насолоджуватися водними розвагами наповну через невміння плавати. На допомогу приходить начальник водолазно-рятувальної станції «Сміла» Віктор Терновцов. Раз, другі яблука достаю. Присів. Раз. А то ноги вирівнялися, руки здесь у тебе. А пас до другого. Цього року для деяких дітей, чиї батьки усвідомлюють важливість навичок плавання, рятувальник розпочав заняття. То як же виникла ідея подібних уроків? Тонуть. Ми достаємо 12-літніх, 14-літніх. Так знайомі підійшли, попробував. Ну і... Наросла група. Много заложено природою, боязнь води. То ли вона з прошлої житті йде. Ну, я лично так вважаю. Ну, все, дівчинка в мене. Ну, наче, ну, боїться і все. А оця дівчинка буквально, ми дали правильно двигатися їй, і вона буквально на третій день поплыла. Єдинственно стало зараз видих в воду нам. Віктор Терновцев – досвідчений фахівець, який не тільки рятує людей на воді, але й допомагає їм опановувати техніку плавання. Його маленькі учні швидко освоїли ці базові навички і вже через кілька занять відчувають себе впевнено у воді. Я за ці 2 тижні навчився плавати до війка і назад. До цього нуля взагалі плавати не вмів. Оце прям з нуля навчився? Так. Ми брали досточки і типу, з ними плавали і тільки ногами працювали. Ми тільки так движення ногами заучили, а потім тільки вже руки почали тренувати. Настя твердить, що тепер чітко знає, що важливо не лише вміти плавати, але й відпочивати на воді. Відпочивати на воді треба дихати воду. Дихати воду або лягати на воду. Лягати на воду і лежати. Відпочивати. Ви вмієте це вже робити? Так. От зараз він що показує? Він зараз плаває на спині. На спині. До кінця літа Віктор Володимирович планує навчити плавати ще декількох підлітків. І вже є список, да. Тобто будуть наступні. Ну, діло в тому, що у нас же ж температура води ограничує по времени. Ну, десь до 15 августа обичайно температура сідає, холодні ночі і вже все. Ну, ще місяць стався. Наглядним прикладом важливості вміння правильно плавати став випадок того ж дня, коли проводили зйомки. Парубок не розрахував свої сили і на середині річки почав тонути. Юнаку пощастило. Небайдужі відпочивальники спрацювали оперативно. Молодий чоловік хлопця дістав із води, а рятувальники надали першу допомогу і викликали швидку. На щастя, все обійшлося. Але щоб не завершувати на мінорній ноті, додамо трохи мажору. Адже на центральному пляжі можна не лише відпочивати в комфортних умовах. Родзинкою цієї місцини цьогоріч став імпровізований контактний зоопарк. Працівники водолазно-рятувальної станції приручили лебедя і пару качок. Тепер ці птахи не бояться людей і плавають поміж відпочивальників. Люди з радістю підгодовують птахів і зовсім не проти їхньої компанії. Останніми днями Смілу охопила аномальна спека. Температура піднімається до плюс 40 градусів. Місцеві жителі рятуються біля водоймищ, насолоджуючись прохолодою і освіжаючим купанням. Головне – дотримуватися правил безпеки відпочинку на воді і біля неї.